Всім доброго дня. Ой, щось в око попало. Зараз я... Ой-ой-ой. О, тут травиці. Травців повно, море. Наша маршрутка. До речі, колись мій дядько, дядю Вітя, царство його небесне, мріяв, щоб маршрутка була під саму хату. Маршрутка є. Дядька нема. Ну, це місце, де я народилась. Ви знаєте, я закритими очима запам'ятаю назавжди, що це у нас за місце по повітрю, по тому, як все це пахне, виглядає. От я тільки вийшла на зупинці, і цей аромат, ну, мабуть, так пахне батьківщина. Ну, я не знаю, чи вам це зрозуміти, чи не зрозуміти, але я кажу так, як є. Тут скрізь мої родичі жили. Дід Андрій, баба Варка, ця висотка така, бачите, ну, вони не в висотці жили, зрозуміло. Але це було так давно. А ось оця вуличка, оцю вуличку, вона веде до місця, де закопаний мій пупчик. Я вам його показувала вже неодноразово на відео. Ще раз покажу. Трошки заросла діброва. Що можу сказати? Заросла. Але ж все рівно. Тут познайомилися мої тати з мамою. Отут вони, це дядько Андрій з бабкою Варкою жили тут. Це музей. Насправді все дуже гарно, красиво. Стоїть маршрутка, будинок культури. Все дуже гарно. Що можна квіточки покласти? Що не покладу, я їх порозсипаю. Це дуже дорогоцінна річ. Давай я буду. Це баба Варка з дідом Андреєм ж тут жили. Да? Тут жили, да. Ну, їхня садиба. Продав, да. А гарне таке місце було, да? Головне, що таке місце, що такий був горбок, вони тепер його зрізали. І воно було на місці, да. А так було на горбку, хата, а на цьому, на откосі. Ніде не було агрусу, тільки в них цей агрус свій і ріс. І ми завжди лізли по тому горбку, щоб украсти дядька Андрія. Чого діти люблять агрус? Всі діти Крали. Люблять агрус. Кислий, хочеться. Тоді ніде не було, ніде, тільки в них отут три кущі були на пагорбі такого роду. А дід Андрій кричав? Ні, він байдур, але все рівно. А це що за вулиця? Йди покажеш мені. Це вулиця, яка йде у кінці село на здоровку. Оце йде на здоровку? Прямо на здоровку. А за цією хатою поворот на Салтанівку. Це там вже пам'ятник. Ну це далеко, скільки це? А на трасу ця дорога виходить? А? На трасу. Ні, вона по під трасою. Пішли пройдемося, де поворот на Салтан? А, ну я пройдуся. А ото берези, що то там таке? А це тут дядько Василь живе, це хата живе. Оце ось? Ось так, ось я не знаю, вона вже розновилася. А який це дядько Василь? Ну материн брат менше, той, що був, мати казала на нього хата, що він був у хаті. Баби Оксанин брат? Ого-го, тут уже, оце вам так, оце вам життя, люди добрі.
От зніму вам, щоб ви дивилися, що треба цінувати життя, поки ви є, і шанувати тих, хто у вас є. А тут жив мій дід, скажімо, моєї бабусі брат. Оце така хата стара. Оце тобі такі хатки були. Ми зараз геть заглянемо, що там ще є. Отакі вирізблені. Ніхто, мабуть, сюди не заглядав. Тут ще крісло і меблі. І, мабуть, піч була. Челюсти, в общем. А це, подивіться, як зроблено було. Шашель його не бере. Антикварне. Дивлюся, знаєте, я вже думаю, може, що для музею є. Що, може, тут лежить. Може ж таке щось бути. Ой, люди добрі, бур'ян. Нікому не треба. Дядько Василь, баби Оксанин брат тут жив. Не пам'ятаю я цієї хати, але все ж думаю, боже мій, життя-буття. Познімаю вам, щоб ви просто дивилися, що село, знаєте, все рівно страшно дивитися, коли вмирає якась садиба. Де колись бігали, сміялися, варили їсти, де кукурікали півні, співали пташки, а потім раз нічого там нема, тільки бур'ян. І це страшно. Це дорога на Салтанівку в нас. Таке село є, отуди горб. Колись я обов'язково з вами пройдуся. Вулиця Щастя називається. Дай Бог, хай буде щастя. Іду. Вертаюся, щоб не пропустити маршрутку. Ой. Добрий день. Це рибак. Вишень багато, їх ніхто не обриває. Вони собі, знаєте, так, дикі вишні. Вишні, вишні. Ну, як так вийшло? Ну, ця липа, мабуть, пам'ятає все. Скільки років тобі, липко? Ти не знаєш, скільки тобі років? Ой, ще раз навожу на цю хатину. Взагалі, ви знаєте, я так люблю ходити по таких місцях. Я не знаю, як ви. У мене мурашки. Може, в когось мурашки від чогось іншого. У мене мурашки від того, як я собі уявляю, як оце все тут було, жило, росло і що залишилося. Насправді це вражає. Це наш центр. Всім гарного дня. Будьте здорові. Пока-пока. Те, що хотіла музей вам показати. Хатинку. Музей української старожитності села Діброва. Невеличка хатинка, криниця. Да. Ні, ну то може не темно, то може хто нас упустить туди. А на наше йому день світло. Іди подивися. Іди порозкажеш мені про цю криницю. Яку? Ну, криниця журавель стоїть. Чому ти построїли вони? Це треба нам, щоб построїли. Ну, ти скажи, як це вона, щось, як тягнули. Подивися, криниця. Добрий день. Добрий день, моє сонечко. Хочу подивитися на цю криничку. Боже. Дивися, яка. Ну, знаєте, але ж... Журавель, де зараз отам ото равлики, де колись була ферма, да? Ферма. Ага. Там була справжній журавель, да? Кинище. Тут коріто таке стояло велике, довге, причому не пропускало воду. І ми прибігали, це журавель, там був великий камінь, був причеплений камінь отам, а
тут цеп такий був. А він воно є, той ципок, так. Дерев'яне відро. І ми ставали на ту цямрину, і вдвох, щоб набрати. Уверх воно піднімало гарну воду, а головне туди, щоб його набрати воду. Набирали, наливали сюди в корито, і корови пили.